Привіт усім! Вітаю вас на каналі Бабасіки. А у нас з'явився перший зуб. Навіть два зуба. Денисик, ну що, покажемо, які у нас зубки з'явились? Давай. Показуй, де зубки, де? Де зубки є? Є зубки, є. Десь які два зубки є. Два зубки такі. Один більшенький, один меншенький. Вже вилізли. Проросли зубки. Ось, Денис, які тебе. От такі зубки. Один більшенький, бачите? А другий вже прорізаєш. Наші перші зубки, які в нас виросли, вилізли якраз в 6 місяців, півроку, так як книжка пише. Спочатку перший зуб, то що справа, він виліз, прорізався перший. І через 2 тижні прорізався другий. Щоб бути точним, це було 6 місяців і тиждень виліз перший зубчик. І в 6 місяців і 3 тижні виліз уже другий зубчик. Зараз у нас два гарні зубчика. Передатові. Такі зубчики вже великі, так. Прорізали зубчики у нас без проблем, ніякої температури у нас не було, на щастя. В принципі, не був він такий, щоб дуже капризним. Вночі просинався частенько, але він їв маму і, в принципі, таким чином заспокоївся. Ну, пару разів брали його на руки, але щоб так критично йому було боляче, то нормально. І стул був нормальний, нічого у нас не турбувало. Тепер подивимося, як будуть наступні зубки вилазити. Знаєш, акутні зубчики – це такі більш такі проблематичні, і вони більш болючіші. Подивимося, як вони в нас вилізуть. Ну, а так, перші зубчики, то ми раді, що ми вже їх маємо, тепер вже можемо їсти щось смачне. Звісно, в нас слюні текли ще, мабуть, з місяця. Текли просто величезною кількістю постійно. В слюнявчиках ми ходили всюди. Вночі він капризний трохи, вередує, мабуть, його турбує, чешеться. Ну, все як завжди, все бере в рота, все йому треба почухати, все взяти. Трохи, звісно, його турбують. Ну, але так, щоб не критично. Денисик! Ай, класний! Денисик! Це мама. Це тата. Тато. Це тато.